У одному з районів Дніпра місцеві просто у дворі створили ось такий затишок. Біля лавок розстелили старі килими. Так би мовити, дали їм нове життя. Та чи всім мешканцям будинку до вподоби така окраса? У наш час можна сказати стильно, модно, молодіжно. Так, скажемо, на смак любителів. Дуже цікаво, воно мені не заважає. Можливо, це навіть родзинка цього двору. Я таке не одобрюю. Це вже минуло. Хоч я також тих років, але це минуле. Обговорювали килими і у соцмережах. Дехто підтримував, а дехто навпаки. Краще б віддали в притулок для тварин. Здається мені, що треба було ці доріжки на фронт пацанам в окопи відправити. У цьому дворі на житломасиві «Північний» 110 килимів. Постелив їх дідусь, який мешкає в одному з будинків. Крім них, господар ще облаштував клумби. Місцеві кажуть, до квітів виходить щоранку. Дуже гарно та дуже добре. Ця людина і за квітами, і за деревами, і за всім на світі доглядає і поливає. Не лише килимами єдиними в іншому районі Дніпра на Тополя 2 двори прикрасили етностилем. Поставили дерев'яний тин, керамічний посуд і незвичайних тварин. Ось така цікава тваринка у нас на подвір'ї. Не знаю, хто це, козлик чи що, але дуже незвичний і прикольне. Подібний декор є чи не у кожному дворі Дніпра. За прикрасу жителі беруть все, що є вдома: старі іграшки, посуд, деревину та пляшки. Антоніна Чайко та Данило Варава, Open News, телеканал відкритий.